Сьогодні в надзвичайний день святий Наум на розум наставляє школярів на кожнім кроці, і сьогодні він всіх нас привітати святом хоче. За старанність, працелюбність, за творчість, логіку і добро, щоб на землі на українських талантів більше ще було. Нам, першокласникам, навчитись мислити, творити, у колективі дружно жити, будь наполегливим, уважним, кмітливим, вічливим, старанним. Вам класним побажання, щоб проявляли ви старання, зростали чемними людьми, в усьому першими були. Любі гості, мами і тати, дорогі наші малята, свято в честь посвята, розпочатий час. Ви зібралися багато, на найперше наше свято, раді привітати вас. Ми любимо сонце і квіти, і сонце нам шле свій привіт. Ми роду козацького, діти землі української цвіт. Thank you.
Математика – наука найточніша, її треба наполегливо вивчити. А чим далі, тим вона складніша, а без неї людям не прожити. Все в гармонії в цьому світі – флора, фауна і зірки. Тож природу потрібно вчити, бережи, а не навпаки. Кожну річечку і озерце не забруднюй, а очищай, полюби і прийми до серця, бережи зелений цвіт свій край. Вчи до праці руки друж, а голові давай знання. Майстерності навчайся дуже, будь наполегливим щодня. Вчишися гарно малювати, посіти стільки краси, щоб світу фарбу передати і людям цю красу внести.
перший клас, тому що все тут перший раз. Мені говорять, ти до дошки, я руку підіймаю, а крейду як тримати ключі, цього ще не знаю. Раптом дзвоник пролунав, але я не переймаюсь, бо урок мене забить, а потім знову перерва, стигну булочку. Я ще з вечора збираю, щоб ви запізнились в клас. Одягаюсь і взуваюсь, і портфель складу 100 разів. Я поклав портфель букварик, і кота свого поклав. Він виймає вранці лапки, виповзав і виповзав. Хто кота в портфель ховає, йому ж місця там немає. Дома хай тебе чекає, чи на сонечко дрімає. Краще в ранець сляльку взяти, та штахетенько лежить. І не буде виповзати, буде з нами букви вчити. А от я машинку маю, тільки ви вгадайте де. Так машкую, так ховаю, навіть мама не знайде. Ви хіба маленькі діти, щоб з цяцик вам не жити. Ми ж ідемо букви вчити, математику учити. Та схвилювався дуже я, хвилюється моя сім'я, що в школі буде тут зі мною самостійним і мами. Переживати нема чого, тут вчителі, які ого! Не слухайте її, діти. Шипокляк, припини різні капості говорити.
слухати, а краще послухай разом із дітьми корисні поради. Всім маленьким першокласникам, що перші у перший клас, ми бажаємо щастя море і здоров'я про запас. Щоб дружили, не сварились, люди старших поважать, щоб мерщі вам захотілось першу книжку прочитати. Спасибі скажіть, що хочу.
біжать на навчання, а татку зі мною зостався, як звичайно. Мене вже по звичці в садочок він взяв, швиденько завів, передів, причесав. Сказав: «Біжись, дітка, бо грайся, синок». «Татусю, та я ж маю йти на урок». Забули ми зошит, забули букварик, який же із мене тепер же школярик. Затям собі, татку, щоб не забувати, ще з вечора сумку будеш готувати. Читати, бо ж зі складому треба розуму. Я прийшов до школи вчитись, бо поставив за мету, чемпіоном хочу стати, золоту медаль носить. Де президент і шеє персидський, туди в поїздку чергову, і в ноутбук не журналістський, статтю писатиму нову. Котенятка, цуценятка, потребує свій відхід. Гомнячки в немовляка у лапках тримають обід. Захворіюсь, а я поруч, я тепер ветеринар. Ваше звір'я захистить свій Божий дар. Ванесь саме відпочиває, а хата осія довгий. Зустрічається сміна підростає, щемить і музика звучить. Я хочу, щоб усі на світі здоровими завжди були. Якщо лікарем я стану, приходить буду у біді. Шмаха сіну. Це не диво, тому як часом про мене з'явився тоді. Новинку миром, а поки швидкість над усе. Ну-ну, я вже тут, я вже чекаю, не дам закон приступати. На вулиці завжди порядок, і з усіх я буду вимагати. Майберті песик, диних вас полука. Я рішення знайду сама, чи краєвид портрет для друга. Я малюю небо, я малюю море, я малюю парус у блакитному просторі. Чому малюю? Я приховувати не стану, виросту, звичайно, буду капітаном. Thank you.
як у лісі треба жити. Тому школу певний строк і відкрив лісовичок, щоб усі малі звірята в школі все могли вивчати. Гарний день, осінній час, всі пішли у перший клас. Як тут буде, ще не знали, але всі поприбігали. Лісових маляр зустрів і до класу їх повів. Папа, дуру-дуру, ба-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 
біг, стрибав, стрибав, від лисички утікав. І хоч як її боюся, та разом у школі вчуся, в неї хитрість є і злість, але хай мене не їсть. Нам би з нею подружитись, ми ж усі прийшли учитись. Правду каже наш вухань, ми прийшли в країну знань, і тому потрібно вчитись і дружити, а не битись. І тому хай кожен знає, знань багато не буває. А хто рано устає, в того все на світі є. Я віслячок прийшов вчитись, дуже хочу я змінитись. Буду впертим всім на сміх, але дальшим просто гріх. Хочу все на світі знати і характер поміняти. До науки впертим буду, а про лінь свою забуду. Там у Томатку на лісі ледь було б не запізнився. А у школі ж так цікаво, тут життя проходить жваво. Будемо не тільки вчитись, а за ним подружитись. То спасибі вчителям, що знання дарують нам. Як кажуть, за науку вчителям цілую руку. Ми як гарні добрі діти подаруємо їм квіти. Thank you.